Смерть похожа на снігурку. Смерти моє мило, ти так і був пущем душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай світу зину, всі добрі люди. Не бийте, навіть не хто це. Дитинка та сильніш за мене, буду вічно їй служити, а тебе повинна вбити. Ха-ха-ха! Давай, грішний кус, я її як слід потрушу. Смерти, боже, де ти хочеш? Тут тебе я озолочу. Ходім. Ні! Не схотів по правді жить, Бога не схотів любить, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав. Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті. Майте волю добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Прощавайте, добрі люди, хай у вас все гарно буде. Працюйте, моліться, і криза минеться.